Якщо оборона країни – задача номер один, то відновлення та відбудова – ну точно друга за важливістю, адже саме від її виконання залежить, чи вдасться ворогу завдати непоправної шкоди українській економіці та демографії, що важливо. Про те, як держава реалізує програми підтримки населення, особливо у постраждалих від війни регіонах, як стимулювати українців повертатися додому, чим і яким коштом допомогти, поговоримо про це з Іриною Верещук, віце-прем'єр-міністеркою, міністеркою з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Пані Ірино, вітаю вас, слава Україні. Вітаю, героям слава. Отже, напередодні зимового періоду 23-24 років ви наголошували на необхідності якісної підготовки до нього. Які заходи вживає уряд для підтримки населення, зокрема, постраждалих регіонах? Так, ми маємо досвід минулої зими, так, де ми намагались допомогти і закоординувати допомогу від генераторів до спальних мішків. Цього року ми сфокусували і пріоритизували свої задачі, і вони полягають у координації міжнародної допомоги, у координації місцевих громад, ОВА, уряду, саме сфокусувавшись на виплаті грошової допомоги і на твердому паливі. Тобто деревина паливна, вугілля, брикети – і грошові виплати. Це дуже важливо, тому що є регіони прифронтові, особливо Харківщина, Херсонщина, де немає так можливості закупити. Тобто це роблять міжнародні партнери, наші організації, а там, де є можливість, ми закупляємо, даючи людям готівку. Ось наша координація у цьому полягає. Нещодавно у Женеві ви спільно з заступником Генсека ООН Мартіном Гріфітсом та Верховним комісаром ООН у справах біженців Філіппо Гранді представили стратегічні плани гуманітарної діяльності ООН в Україні 2024 року. І ними передбачено цими планами 4,2 мільярда доларів США для подолання гуманітарних наслідків війни. А якої допомоги і для яких категорій населення слід очікувати? І які ще заходи гуманітарного реагування цього року передбачено владою спільно з міжнародними партнерами? Так, дійсно, це 4,2 мільярди, передбачені у 2024 році для більше 10 мільйонів українських громадян. З них 3,1 мільярда для українців всередині України і 1,1 мільярда для українців за кордоном. Це дуже важливо, тому що уряди наших держав, де прийняли наших людей, так зменшують або припиняють підтримку шелтерів, до прикладу, а там перебувають наші громадяни, наприклад, недієздатні, або люди з інвалідністю, або ті, що пенсійного віку, і вони потребують додаткової підтримки. Отже, ми також концентруємо свої зусилля, аби переконати і допомогти нашим гуманітарним операторам, великим ООНівським, щоб вони також допомагали і людям за кордоном. Отже, ми говоримо про грошові виплати, ми говоримо про мікрокредити, ми говоримо про все, що дасть можливість нашим людям економічно адаптуватися і пройти цей 2024 рік більш-менш нормально. У попередніх ефірах ви акцентували на тому, що будете послідовно обстоювати позицію, щоб виплати найбільш незахищеним категоріям внутрішніх переселенців було збережено. Що вже вирішено? Кому припинять виплати, а кому продовжать? Чекаємо від Міністерства соціальної політики і пані Жолнович, міністра соціальної політики, внесення змін до діючої постанови. І тоді зможемо більш широко коментувати, комунікувати. Але я знаю точно, що такі зміни будуть. І найвразливіші категорії точно отримуватимуть виплати далі у 2024 році. А ви є головою української частини українсько-польської міжурядової комісії з питань економічного співробітництва. І відтак ви добре розумієте стан і перспективи нашої подальшої співпраці з Польщею. Серед усього, у питаннях відбудови України, які ваші очікування від візиту до нас Дональда Туска? Дійсно, вчора був дуже хороший візит, і головне, він був вчасний і абсолютно адекватний. Пан прем'єр Польщі добре розуміє ситуацію. Ми домовилися на рівні уряду перезавантажити наші відносини на усіх рівнях. Я зараз кажу дійсно про ту частину, де я відповідаю, це саме комісія з економічного співробітництва. Ми дуже розраховуємо на діяльність польських підприємств. До прикладу, у нас буквально за 2 роки з'явилось нових спільноукраїнських майже 50 тисяч підприємств. Це важливий так напрямок нашої співпраці, і люди між собою об'єднуються, бізнес починає
так би мовити, разом працювати, і це точно додає нашому відновленню. Скажіть, будь ласка, оці підприємства, це можливо, якась частина це релоковані, чи це нові підприємства, які створювали громадяни обох країн? В тому числі релоковані, ті, хто переїхали з Харкова, з Херсонщини на Західну Україну. Я теж була подивована цифрою, однак нещодавно зустрічалася з міністром паном Кшиштофом Гетьманом і, власне, почула від нього, що ось буквально нещодавно аудит показав, що от така велика цифра наших спільних підприємств. І це вражає, це говорить про те, що Польща залишається пріоритетним торговим партнером. До речі, вона є першою, так, у лінійці наших торгових партнерів. Нам потрібно зміцнювати наші відносини. А все, що у нас є, ви знаєте, це блокада, до прикладу, кордонів, це проблема з перевезеннями. Все це можна вирішити і потрібно вирішувати за дружнім круглим столом. У нас спільна історія, спільне майбутнє і ворог один і спільний – це Росія. Скажіть, будь ласка, а як ви бачите перспективи розвитку от економічних стосунків між двома країнами, гуманітарних, будь-яких взагалі? Є у нас перспективи, і на сьогодні нам потрібно дійсно виконати домашнє завдання, як кажуть, обидва боки, так, нашого поки що кордону, бо ми дуже сподіваємось, що вже невдовзі таких кордонів у нас не буде. Ми маємо дійсно з'ясувати, що не влаштовує польських перевізників, а ми вже маємо, так би мовити, повний перелік їхніх пунктів, які вони запитують у української влади, що не влаштовує наших, тому що це теж важливо, бо коли, до прикладу, польська сторона каже, що дозволяє транзит, і це, як то кажуть, за фактом не так, то це теж потрібно, так, обговорювати і в дружній манері пояснювати. Тобто ми маємо зараз сісти і конкретно по кожному питанні знайти рішення. І я впевнена, що так і буде. Ну, ви абсолютно маєте рацію, тому що я вважаю те, що це урок для обидвох наших країн сусідніх. Тому що, ну, спочатку перша реакція – це було обурення, але якщо ви кажете, що існують варіанти, коли ми можемо сісти разом за один стіл, поговорити, комунікувати проблеми, вирішити її, ну, це велика річ насправді. Пані Ірино, я вам дуже дякую за вашу роботу, за ваш час, який ви нам приділили, і за цю розмову. Я нагадаю, що це Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Дякую вам і вдалого вам дня. Дякую. На все добре.